Про їх права дорослі багато говорять, але того, що знають, не завжди дотримуються. Самі ж діти інколи більше знають про обов'язки, ніж про свої права. Я маю слухатися старших, не маю битися, не вживати наркотиків, алкоголь. А поки Гриша малює на бруківці слово «Україна» і мріє про те, якою вона має бути. А в якій країні ти хотів би жити? В Україні. А якою вона має бути? Гарною, чесною. Поруч малює Христинка. Її сонце символізує ясний день, яким вона і уявляє дитинство. Бо твердо знає свої права. Я маю право на освіту, на навчання, на харчування, на медичну допомогу. Чи дотримуються твоїх прав дорослі? Так. Піклуватися про мене, давати мені їжу, науку. Чи знаєш, до якого віку? До віку 18 років. Не сумують ані художники, ані спортсмени, б'ючи м'ячем у кільце рекорди. Успіхи досить гарні. Як сьогодні, правда, з погодою трошки не повезло нам, але так взагалі все досить гарно. І діти веселяються. Потрапляють у ціль? Да, звичайно. І, звичайно ж, отримують за це нагороди. Закидали кольце дядь. І як успіхи? Попали? Попали. Да. А що отримали? Покажи. Ну. Таке. Кажи, ми зі Збаража. Носити будеш? Да. Розваги та ігри у День захисту дітей для малечі влаштували дорослі, щоб бути ближчими. Дітям треба розповідати доступно і про все, як переходити дорогу, як не піддатись на обман викрадачів, як оберегтись від наркотиків і алкоголю, де шукати допомоги у біді. Якщо за виховання дітей не візьмуться дорослі, це зробить вулиця, кажуть правоохоронці. Тому спрямовують зусилля не на те, щоб карати, а щоб навчати. Футболки роздавали, наркотикам ні. І показуємо це через силові підрозділи, розказуємо дітям маличку, що якщо дитина буде здорова, не буде вживати наркотиків, у цієї дитини буде перспектива, буде розвиток, вона може займатися спортом. Надалі, коли виросте, захищати таких же дітей, як вони на сьогоднішній день. Від наочного навчання правоохоронців діти в захваті розглядають усе, що й на собі випробовують. Я ще ніколи не сидів у мотоциклі. Мені дуже подобається сидіти. Дуже ретельно написано. Відчуваєш себе справжнім міліціонером? Я відчуваю себе справжнім міліціонером. І навіть попри дорослі мрії, вони залишаються дітьми, які люблять всім серцем. Мене Настуся звати, а це моя мама Лілюся. Скажи нам, як ти любиш свою маму? Я люблю сердечком своїм дуже сильно. Чемпіонка світу з пауерліфтингу та жимолежача Лілія Прось та майже шестирічна Настуся вже 7 місяців найрідніші люди. Жінка запевняє, боятися усиновлення не варто. Мені було важко, тому що зразу готова, як кажуть, дитина 5 років. Трохи важко було. Але не дивлячись ні на що, є допомога соціальних служб, розумієте? Держава допомагає фінансово. Тобто тут набагато легко, тому що руки розв'язані. Все-таки на сьогоднішній день там 2 тисячі гривень, біля 2 тисяч гривень до 6 років, а після 6 років там майже 2400 десь так приблизно, дає держава щомісяця. Садочок є безкоштовний. Діти мають право на санаторій безкоштовно, право на оздоровлення безкоштовно. Настуся ж сама бути чемною намагається і іншим розповідає, якими треба бути, щоб не засмучувати своїх батьків. Чемними, здоровими, от не брати гадості, не бачу, от. Жувачок не брати, так? Жувачок. Вчити, що треба. Цифри, букви.